Wysoko Preoswiaszczenny Archiepiskop Adriane, jakiego szlach do pasterskiego służenia rozpoczął się i wspólnoty ojców palotynów. Lubliny brate Edwarde, episkopscy, czesni otcy i bogoposwiaceni osoby, возлюблені брати і сестри. Історія Брюховицької парафії має два етапи. Перший пов'язаний із давнім храмом, який було закрито після Другої світової війни, зрештою, як і більшість католицьких святинь нашої львівської архідіецезії. Закритий i zniszczony chram był świadką cierpienia, jakie przeżywała chrześcijańska wspólnota podczas nieludzkiego komunistycznego reżimu. Komuniści chcieli, żeby raz i na zawsze z życia ludzi znikła wiara. Proto nie tak stało się, jak im gadało się. I choć teraz u kolejnym naszym chramie вже не служиться богослужіння у латинському обряді, то і так він є знаком нетлінності віри у людських серцях і прагненнях. Давня святиня свідчить про нашу присутність у Брюховичах і про віру тих, які її будували. Сьогодні ми з вами є учасниками другого етапу історії, яка і надалі пишеться прагненнями віруючих, які потребують святині, щоб могти явно сповідувати свою віру в Бога, якою нелегкою і з численними перешкодами виявилася ця історія, знає кожен з нас тут присутній. Перш ніж отримано дозвіл на будівництво нового храму, треба було впродовж багатьох років громадитися в семінарійному костелі, а потім в Чернецькій каплиці отців палотинів. Цей період можна порівняти до Єрусалимської горниці, в якій зароджувалася життя церкви, і з якої перша спільнота віруючих у Христа вирушила проголошувати світові добру новину і засновувати нові спільноти. Так відбувалося тому, що це не людина керує світом, лише Бог. Відвага апостолів перемогла усі перешкоди, а їхнє жертовне життя закладало фундамент церкви. Схоже було і у вашій парафії. Прагнення, підтримане молитвою і терпливим пригадуванням про те, що хочемо храму і чекаємо на дозвіл на його будівництво, було увінчане. Не обійшлося без і терпіння, яке було наслідком пережитого пожару новозбудований і готовий до посвячення святині. І так як за часів апостолів труднощі не розпрошили християн, а навпаки зміцнили їхню віру, так і у вас. Пожар святині не спопелив парафії, а ще більше згуртував, розпалаючи у серцях і членів полум'я любові, любові до Господа і ближніх. Справдилося прислів'я: те, що нас не вбиває, те чинить нас сильнішими. Сьогодні можемо твердити, що сила волі та згуртування багатьох людей довкола справи відбудови храму привели нас до урочистого посвячення і подяки за усіх, які в часі пожару і після нього прийшли нам на допомогу. Добро має велику силу, адже найбільшим добром є сам Господь Бог.
Toż i tu baczymo peremogu Boga. Pozlubleni braty i sestry, zwerszujući oswiaczenia cijej świątyni, przygadajmy sobie, na wiszczo wierujućym potriben chram kosteł. Potriben dla susliči z Bogom. Adże ce Gospod je gospodarem świątyni. Świątynia Boża własność. Це дім, побудований людьми для Бога. І там Вседержитель землі і неба чекає на кожного і кожну з нас. Тому ті, які хочуть зустрітися з Богом, скеровують свої кроки до святині. В католицькій святині є дарохранительниця, місце особливої присутності Христа, святе святих. Храму потребуємо, щоб могти слухати Боже Слово. В ньому Господь промовляє в читаннях Писання і під час проповідей. Так як Боже Слово є актуальне у всі часи і в різних культурах, то той, хто вміє його слухати, знаходить в ньому відповіді на питання, які його нуртують. Святині потребуємо для споживання їжі, яка дає вічне життя. Цю поживу Господь руками священника розділяє на вівтарі. Хто прагне наситися такою поживою, той спішить до храму. Храму потребуємо, щоб могти зустрітися з братами і сестрами, які сповідують ту саму віру і живуть згідно тієї самої єрархії цінності. В святині збираємося спільнота налаштована виграти у земному житті і осягнути щасливу вічність. Люди потребують святині для того, щоб могти у світлі правди краще себе пізнати. Відбувається це перш за все під час молитви. Бог любить кожну людину такою, яка вона є. Ця істина дозволяє нам відповісти Господу на Його любов актом акцептації самого себе. Таким, такою я є сьогодні, ось початок розмови з Богом. А у відповідь каже: «Такого, таку тебе люблю». Дякуємо нашому Господу за цю святиню, яка видніє на Бруховицьому пагорбі. Дякуємо йому за людей доброї волі, які доклалися до постання цієї святині. Дякуємо за отця настоятеля Пьотра, який попри численні труднощі допровадив цю Божу справу до сьогодні, який нехай надалі веде Брюховицьку спільноту віруючих до Христа. Возлюблені, дозвольте на закінчення згадаю про святу Тересу від Дитятка Ісуса, покровительку вашої парафіальної спільноти. Сьогодні є її літургійний спомин і храмове свято Брюховича. Слуга Божий кармеліт отець Анзель Нгондек свого часу запитував, яке ж світло і який устав приносить мала Тереска? І відповідав, приносить те, чим сама є. Ось покірна 24-річна діва, яка 15 років прожила в Умиру, а 9 за мурами закритого кармелітанського монастиря в Лісьє. Приносить скарби своєї маленькості, простоту і щирість. Святий Йоанн Павло ІІ, споглядаючи на святу Тереску, сказав, «Світ сьогодні потребує світла, щоб міг бути добре керованим і впорядкованим». Що ж це за світло? Простота справедливих. Тому Святе Письмо говорить, простота справедливих керуватиме ними.
цю велику призабуту чесноту несе і сьогодні у наш світ свята Тереса. Називають її малою, бо малими стежками, майже дитячими кроками дійшла до найвищої досконалості. Її життя є доказом того, що покірні цінюють непросторі дороги, незахмарні ідеї та величезні починання, а малі стежки, прості плани, щирі наміри, бо вони ведуть до справжнього щастя. У своїй простоті і маленькості вона просто неперевершена. Її святість, хоча й найвища, є такою простою, такою доступною, такою привабливою, що той, хто читає історію однієї душі, плаче, радіє, заохоплюється і водночас відчуває запрошення заохопитися Богом. Тож нехай історія нашої душі буде назначена маленькими кроками, ставленими на покірній стежині до святості, а тим самим засоромлює гордість великих цього світу. Нехай наші малі вчинки любові до Господа і ближніх стануть на противагу вчинкам, зробленим на підставі ненависті. Нехай історія нашої душі, яка керується справедливістю, правдою і покірністю, тут і тепер будує Боже Царство, вічне, нетлінне, царство любові, миру і доброти. А тепер визнаймо нашу віру. Вірую єдиного Бога, Отця Вседержителя,